пане Бочай, радіо «Свобода». Так, дивіться, у мене питання. Права людини не можуть бути десь принижені так, щоб це не відчув весь світ. Бо це як рівень води. Якщо він впав десь, рано чи пізно він впаде і в нас. А саме відсутність поваги до прав людини рано чи пізно призводить до війни. І Лукашенко, і Путін, весь їх режим, і всі ті люди, які руками роблять воєнні злочини, злочини проти людяності і величезний злочин агресії, мають бути покарані. Олівський комітет зрозуміли, для чого була раніше пророблена ця робота. І саме тому... Пане Львов має російське громадянство і не виключено, що... Не розцінюємо і не маємо розцінювати цю відзнаку, яка, знову ж таки, по праву належить всім людям в Україні, які борються за свободу і за демократію, як радянський старий наратив про братання... про братання братніх народів. Це історія про опір спільному злу. 20-річній відношенні весни, 20-річний досвід повністю, але звернути увагу тому, що в 96-му році створив організацію, яка моніторує каденції, усіх каденцій, точніше, Лукашенко, які фіксували... Ми у центрі просто сьогодні і всі ці роки боремося за звільнення усіх людей із російського полону. Серед них сервер Мустафаєв, кримський татарин, координатор Кримської солідарності, Вікторія Обідіна, військова медик. Яку розлучили з її 4-річною донькою. Під час евакуації з Азовсталі. Людмила Гусейнова, яка захищала дітей-сиріт в окупації і саме тому опинилася за ґратами. І тисячі інших українських військових і цивільних. Яка Путіну? Ми маємо територію Білорусь, де наших полонених... Ставте, і ми будемо відповідати. Дякую. Дякую.